України-ЄС у відповідь на дії Сполучених Штатів підтримали запровадження мита на американські товари. США мусить виплатити майже 3,5 мільярди доларів. Таке рішення представники країн-членів прийняли на зустрічі у Брюсселі, так повідомила агенція Reuters із посиланням на джерела у Європейському Союзі. У списку товарів, на які ввели мито, понад сотня позицій. Серед них – вироби зі сталі, віскі, арахісове масло, мотоцикли та навіть відомий бренд джинсів. Рішення набуде чинності, коли за нього проголосують у Єврокомісії. Це має статися вже до початку липня.